Тадіть чуть вправо. Вправо тадіть. Лена. І ти вправо. Yeah.
друге, я сьогодні офіційно уповноважу від імені Юлії Володимирівни Тимошенко надати всім, я підкреслюю всім, не маючи згоду на інтерв'ю з Юлією Тимошенко. Кожен із вас, хто може отримати дозвіл від пенітенціарної служби, так само легко, як це зробив сайт ОНС, Микола Володимирович соромливо не забуває, сайт ОНС, який контролює загальною Миколаївною ГЕРБ. Так от, якщо хтось так само, як вони, від вас, отримує дозвіл на інтерв'ю з Юлією Тимошенко, Юлія Тимошенко вже дає на це офіційно. Тому ми вас всіх чекаємо, хоча і психології, або в Харківській лікарні Укрзалізниці з інтерв'ю. Дякую. Зазначене інтерв'ю примушували